У Міністерстві культури та інформаційної політики 5 травня 2022 року оголосили, що з українських бібліотек вилучать російську літературу. Замість російських книжок бібліотечні полиці планують наповнити якісною українською літературою. Відповідно, у Виноградівській громаді збирають російськомовну літературу на переробку. З початку війни у бібліотеках Виноградівської територіальної громади проходить списання російськомовної літератури. Всю літературу ми списуємо згідно рекомендацій Міністерства культури та інформаційної політики. Також ми оголосили таку постійно діючу акцію «Ворожу літературу на макулатуру». З слів Мар'яни Марушки, у бібліотеці триває процес списання книг російською мовою, згідно рекомендацій Міністерства освіти і науки. Списують російську літературу, яка пропагує війну та створює загрозу національній безпеці. Ця акція має на меті не тільки благодійність, а й сприяння розвитку дерусифікації та екологічний підхід до вторинної переробки паперу. Завдяки вирученим коштам, яким ми здаємо на макулатуру, ми плануємо закупити україномовну літературу вітчизняних та зарубіжних письменників. Тобто підтримати наших українських письменників та видавництва українські. Списані книги віддають на макулатуру, а за ці гроші поповнюють книжковий фонд. Ця акція діє у нас у 16 бібліотеках-філіях, і всі містяни, жителі села можуть приносити у свої бібліотеки, здавати цю літературу, а за виручені кошти ми вже закупимо сучасну українську літературу. Спостерігаючи з 2022 року, вже у 2024 році це вже йде на спад, тому що у 2022 багато приносило до нас книг, ми здавали і закупили літературу, а 2024, мабуть, вже більш очистили свої фонди. Наразі з фонду списали вже майже 14 тисяч примірників книг, а за отримані кошти закупили 183 книги українських авторів.